Чорнобиль, тому що це Західна Україна. А я хотіла вивчити українську мову, звичаї українського народу, історію. Я жила, виросла в Тбілісі. І, звичайно, зі столиці переїхати, тобто не в столицю, ну це не так легко було. Але мені казали тоді, що ти не знаєш, що тобі дасть Західна Україна. Тому що з точки зору ознайомлення з історією і, власне, з тої точки зору, щоб доторкнутися, треба було доторкнутися так, до душі народу, то це саме було те найкраще місце, де це можна було зробити. Я хотіла вчитися в журналістиці, мати такий фах, звичайно, і ми подивилися, де це можна зробити. Якщо в Тернополі, тоді це буде педагогічний університет. Мені дуже сподобався університет, коли я прийшла, зайшла. Якась така атмосфера була, енергетика. Єдине, що якби не моя група, так як вони ставилися, вони ходили зі мною, проваджали, приходили до мене в гуртожиток, допомагали підготуватися до семінарів, то якби не було такої підтримки, я би не витримала це, звичайно. І, наприклад, в інших великих містах це було би складніше. І ми так тоді думали, і я зараз вважаю, що вони абсолютно правильні були. І якби не Тернопіль, не знаю, мабуть, Україна для мене була би інакше. Я не можу сказати, що Україна – моя батьківщина, бо батьківщина одна і це Грузія. Слово «чуже» не можу застосувати до України, до чогось українського. І це, власне, заслуга Західної України, заслуга Тернополя і тернополян.